У лікаря-інтерна, якого побили на набережні Перемоги у Дніпрі, виявили ішемічний інсульт. Юрію 25 років. У ніч на 30 липня він сидів із двома друзями біля гуртожитку архітектурно-будівельної академії. До компанії підійшли троє незнайомих, зав'язався конфлікт. Юрію травмували голову, проте за допомогою він звернувся не одразу. Через день його у важкому стані доставили у лікарню імені Мечникова. Права частина тіла була паралізована, у мозок стався крововилив. Аби врятувати Юрі життя, черговий нейрохірург зробив трепанацію черепа і видалив частину кістки. Нині пацієнт у важкому стані в реанімації. Поліція відкрила кримінальне провадження за фактом хуліганства. Правоохоронці встановлюють причетних осіб, триває досудове розслідування. Відомо, що за медичною допомогою з компанії друзів звернувся лише Юрій. Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 5 років або обмеження волі на строк до 4 років. На сьогоднішній день парень залишається ще тяжелий. Он еще на аппаратном дыхании, есть элементы сознания. Плюс в этой ситуации в том, действительно, пациенты, которые молодые, они не имеют той патологии, приобретенной за всю жизнь, чем более люди старшего возраста. То есть будем надеяться, что вот именно молодость, здоровый организм поможет ему справиться с этим заболеванием. Очень важно, чтобы все такого рода травмы обязательно заканчивались приемом врача, потому что люди недооценивают, даже врач, который имеет образование, недооценил состояние, ее привезли скорой, без всяких шансов на выживание.